Возлюблені у Господі брати і сестри, Христос воскрес! У цей пасхальний день сердечно вітаю всіх вас зі святом віри, надії та любові, зі світлим Христовим воскресінням. Господь дав нам можливість ще раз долучитися до найвеличнішої події земної людської історії і предвкусити небесної радості майбутнього віку. Свято Пасхи Христової допомагає нам явно відчути нерозривний зв'язок не лише з подіями 2000-літньої давнини, але й з майбутнім торжеством правди вічної, коли Бог буде все у всьому. У ці світлі пасхальні дні ми вчимося бачити у людській історії здійснення замислу Творця і усвідомлювати глибину премудрості Божої, якою всещедрий Господь веде людство до спасіння. Вміння поглянути на історію у світлі Воскресіння Христового особливо важливе у сучасну епоху, епоху панування новинного погляду на світ, коли сподівання і устрімління людини обмежені тимчасовими піклуваннями, а швидкоплинний час примушує наших сучасників забути про те, що дні, як каже святий апостол Павел, лукаві. Якщо ми живемо лише новинами, страхами і клопотами одного дня, ми схильні забувати про найголовніше – про спасіння своєї душі. Лише Воскресіння Христове дає нам можливість піднестися над метушнею життєвих буднів, щоб побачити справжню велич божественної любові, яка заради блага людини зійшла на землю і постраждала на хресті. І тому нам дуже важливо усвідомлювати, що своїм воскресінням Господь оновлює людську природу і укріплює внутрішні сили кожного християнина у його служінні церкві, вітчизні, суспільству, родині і ближньому. Сьогодні дуже нелегкі випробування випадають на нашу долю. Люди страждають від війни, бідності, хвороб, життєвої невлаштованості. Світ кидається з однієї сторони в іншу у пошуках кращого життя, намагається його знайти у політиці, технологіях, економіці, не розуміючи, що краще життя можливе лише у Богові, коли людина залишається вірною Божому Слову. Вітаючи всіх вас, дорогі брати і сестри, із світлим Христовим Воскресінням, бажаю всім пасхальної радості, яка є передчуттям радості вічної. І дай Боже, щоб ми, попри всі негаразди, раділи пасхальній радості на землі та не лишилися пасхальної радості на небесах. Не допускаймо у своє серце паростки зневіри, а укріпімося надією на Воскресіння Христове. Не закопуємо зерна божественної любові у землю, а вирощуємо їх любов'ю до Воскресіння Христового. Нехай же воскреслий Спаситель Господь наш Ісус Христос вдихне у наші зневірені душі тепло віри, надії і любові, а також намір жити відповідно до святих заповідей Божих. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!